Росія від 24 лютого вбила майже 4 тисячі мирних українців, з яких 259 – діти. Найбільше людей загинуло у Донецькій та Луганській областях – 2234 людини, ще 2638 отримали поранення. Про це повідомляє управління ООН з прав людини. Більшість зафіксованих втрат серед цивільних осіб було спричинено застосуванням вибухової зброї із широкою зоною ураження, включаючи обстріли з важкої артилерії та реактивних систем залпового вогню, а також ракетні та авіаудари. Крім того, за даними ООН, через війну понад 6,5 мільйонів українців стали біженцями, більшу частину з них прийняла Польща. Прем'єр-міністр Фінляндії Санна Марін з офіційним візитом побувала у зруйнованих російськими окупантами Ірпіні та Бучі на Київщині. Про візит фінської чиновниці повідомили у телеграмі Ірпінської міської ради. Санна Марін на власні очі побачила наслідки руйнувань від російської агресії. В Ірпінській міськраді нагадали, що під час війни окупанти пошкодили понад 70% міста. Санна Марін подякувала Фінляндії за позицію щодо територіальної цілісності України, військову підтримку і допомогу, а також висловилася про запровадження жорстких санкцій проти Росії. Окупанти обстріляли Миколаївську область. Загинули 2 людини, ще 2 отримали поранення. Про це повідомляє Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. За інформацією відомства, 1 людина загинула через обстріли селища Первомайське, інша в одному із населених пунктів Березнеговацької громади. Серед травмованих житель села Солончаки, Коцурубської громади та житель Березнеговацької громади. Російські війська також пошкодили 4 об'єкти соціальної та адміністративної інфраструктури у Солончаках. У селі Котляреве пошкодили магазин та житловий будинок, а також зруйнували та пошкодили житлові будинки на території Широківської громади. Жителів Миколаєва закликали не вживати воду із-під крану. До централізованої системи водопостачання обласного центру наразі подають воду із Дніпробузького лиману. Вона обробляється на очисних спорудах, проте використовувати її можна лише для побутових потреб. Про це йдеться у повідомленні на Фейсбук-сторінці Миколаївської обласної військової адміністрації. За словами директора Миколаївводоканалу Бориса Дуденка, вода, яка наразі централізовано подається у житлові будинки, підходить для прибирання приміщення, миття посуду, прання і щоб прийняти душ. Як пояснила начальниця лабораторії Валентина Андрієва, ця вода містить в рази більше хлоридів, мінеральних солей, сульфатів, у рази вище її загальна жорсткість та окиснюваність. У Миколаївводоканалі також додали, що кожного разу додають до води відповідні дози хлору для знезараження, щоб далі у бактеріальному відношенні отримати безпечну та пригодну для пиття воду. Черги із фур на в'їзді в окупований Росією Крим – це вантажівки, якими окупанти вивозять крадене зерно із Херсонської області. Про це пише обозріватель із посиланням на журналіста Дениса Казанського. Він також опублікував відео, яке підтверджує інформацію. Після того, як вкрадене зерно потрапляє на окупований півострів, його вантажать на морські судна. Супутникові знімки порту у Севастополі, датовані 19 і 21 травня, зафіксували, як 2 суховантажні машини під російським прапором швартуються і завантажуються вкраденим українським зерном. Збройні сили України показали, як знищують окупантів на Слобожанському напрямку. Відео опублікувала прес-служба 93-ї бригади «Холодний Яр». Нагадаємо, Слобожанський – складний напрямок, але й українські захисники досвідчені, загартовані боями і вміють вбивати ворога. Росіяни вкрали у нас зерно, весну і десятки тисяч життів. Вони зазіхають на наше літо, на всю нашу країну. Але українські військові пильнують, зазначають холодноярівці. Це вони по піхоті точкою У? Та вони буває ракетами по окремих орудіях працюють. Ну ось, весна закінчується. Це зерно люди планували висаджувати. Натомість в нього потрапила російська ракета. Точка У. Ось такий він, руський мір.
Російські паспорти, які хочуть роздавати окупанти у Херсонській та Запорізькій областях, ніхто і ніколи не визнає. Країні-агресору Росії варто відмовитися від цієї ідеї. Саме так заявив голова представництва Європейського Союзу в Україні Матті Маасікас на своїй сторінці у Твіттері. Він нагадав, що ідея референдуму вже провалилася. Через це він висловив подив з приводу того, що російські окупанти запланували так звану паспортизацію. 25 травня стало відомо, що президент-агресор Путін підписав указ, яким спростив отримання громадянства Росії для жителів Херсонської та Запорізької областей України. Українські енергетики продовжують відновлювати електропостачання у Донецькій та Дніпропетровській областях. За минулу добу світло дали 35 тисячам будинків. Наразі через бойові дії лишаються без електроживлення 311 населених пунктів Донеччини. Найскладнішими лишаються Лиманський, Авдіївський, Мар'їнський, Турецький, Бахмутський та Великоновосілківський напрямки. Через активні бойові дії та постійні обстріли тут постійно пошкоджуються лінії електропередач. Фахівці ДТЕК чекають на дозвіл від Збройних сил України, щоб проводити ремонтні роботи. Війна, яку розв'язала Росія в Україні, впливає на вартість енергоносіїв та продуктів харчування по всьому світу. Зростання цін ними може у результаті спровокувати глобальну рецесію. Такий прогноз озвучив президент Світового банку Девід Малпас, пише Reuters. Він зазначив, що економіка Німеччини, найбільша у Європі, вже сповільнилася, а незабаром можуть погіршитися умови і в інших провідних економіках світу. Раніше через війну в Україні Світовий банк уже знизив прогноз глобального зростання на 2022 рік майже на цілий процентний пункт до 4% з 4%.